Доброго ранку, шановні пані та панове. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас сьогодні в цій залі та дивиться нас онлайн. Тема першого брифінгу – результати аналізу декларації, як студенти поклали на лопатки НАЗК. Сьогодні наші спікери – Людмила Євсієнко, директор фонду інновацій та розвитку Україна та проєкту Wiki Investigation, Роман Жовнір, експерт фонду інновацій та розвитку, центральний координатор Wiki Investigation, один з співавторів законопроєкту номер 1010 щодо викривачів корупції. Також Людмила Рахамія, експерт фонду інновацій та розвитку, юрист фонду інновацій та розвитку та Wiki Investigation, одна з співавторів законопроекту 1010 щодо викривачів корупції, співавторка законопроекту щодо Вищого антикорупційного суду України, та Олександр Волошин, експерт фонду інновацій та розвитку, центральний координатор Wiki Investigation. Просимо до слова. Добрий день. Добрий день. Дякую всім, хто приєднався і прийшов на нашу прес-конференцію. Як уже представила, я Людмила Євсієнко, директор IDF України проєкту Wiki Investigation. Проєкт Wiki Investigation – це перша в Україні краудсорсингова платформа, платформа громадських розслідувань корупції. Цей проєкт реалізує фонд інновацій та розвитку IDF за підтримки Європейського Союзу. В чому суть платформи? Платформа – це місце, відкрите для всіх, де професіоналам допомагає розслідувати корупцію крауд. І, власне, одним із таких показових розслідувань, де професіоналам допомагав розслідувати корупцію крауд, ми сьогодні хочемо поділитися. В чому полягає суть? Коли один професіонал, журналіст, в нього фізичних ресурсів вистачає на одне, два, три перевірки гіпотези на будь-якій темі щодо чи там дорогих закупівель, чи перевірки декларацій. Коли до розслідування на задану тему долучається крауд, ми вже можемо говорити про сотні таких розслідувань. За час стажування в проєкті Wiki Investigation наші стажери перевірили близько 30 тисяч декларацій, декларантів, вірніше, депутатів місцевих рад, і виявили майже 5 тисяч декларацій, вірніше, не виявили 5 тисяч декларацій у депутатів. Тобто 15% депутатів місцевих рад взагалі не вважають за потрібне подавати декларації. Це показова, ми вважаємо, що це показова цифра, тому що така ситуація, в принципі, є по всій Україні. Так само ми підозрюємо під час наступного розслідування, я думаю, що ми доведемо, що, наприклад, в керівників державних органів влади, керівників державних підприємств, ця цифра набагато більше. Там десь 70% не подають свої декларації. Зараз я хочу передати слово Роману Жовніру, центральному координатору Wiki Investigation, який, власне, координував, один із людей, які координували розслідування, і він розкаже деталі, як студенти, стажери Wiki Investigation змогли досягти результатів і провести розслідування, яке в результаті дало набагато кращий результат, ніж робота Національного агентства з питань запобігання корупції НАЗК за цілий рік. Прошу, Романе. Дякую, Людмило. Ну, перш за все, хотів би сказати, що над даним дослідженням і розслідуванням працювало 67 студентів з різних регіонів України, і вони протягом 3 днів перевірили 30 тисяч депутатів сільських та селищних рад. В даному випадку ми маємо колосальну цифру, тому що протягом певного періоду часу студенти вільний від навчання, час вільний від роботи, час аналізували саме подання декларацій відповідними депутатами. В дійсності ми розуміємо, що статистика є різною. Національне агентство повідомляє, що в 2016 році декларацій було набагато більше подано, а в майбутньому було набагато менше. Нами також були встановлені цікаві факти, коли самі ж депутати у 2016 році подали декларацію, а в майбутньому, в наступні роки, вони її не подають і ігнорують цей процес.
Чим це супроводжується, незрозуміло, можливо, їхньою якоюсь малоосвіченістю чи браком технічного оснащення, але все ж таки це є правопорушення. Воно правопорушення як і адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність, якщо саме вони буде встановлений факт саме неподачі декларацій. До прикладу, НАЗК встановило у 2000, перевірило повідомлення і також направило відповідні довідки та звіти у правоохоронні органи відносно 164 суб'єктів. Це в 2018 році. Тобто вони перевірили всього лише 164 і направили відповідні довідки. Крім того, складено протоколів близько 150 відповідності до чинного законодавства за несвоєчасну подачу декларацій. Відомостей, які це суб'єкти, НАЗК не надало. Вони дали тільки загальну цифру. Ми розуміємо, що це, можливо, будуть не тільки депутати сільських, селищних рад, а й інших органів суб'єкти декларування. Відповідальність є різною. Ми бачимо, якщо це є несвоєчасне подання декларації, це є адміністративна відповідальність. Максимальна сума штрафу – це 1700 гривень, в тому числі і в разі повторного повідомлення про правопорушення. Щодо кримінальної відповідальності, ми маємо там зовсім інакшу статистику, а саме це максимальна сума може становити близько 40 тисяч гривень штрафу. Крім того, там ще є санкція статті, передбачає позбавлення волі та позбавлення право обіймати певну посаду. Наразі в Україні з початком функціонування реєстру декларацій всього лише 75 вироків притягнення до відповідальності за до кримінальної відповідальності за порушення неподачі декларації. Цікавий факт також був встановлений, що у Львівській області з 14 вироків 12 вироків стосувалося однієї сільської ради. Тобто 12 депутатів однієї ради, в якій всього лише їх 14, не подали декларації. Це також є цікавим фактом і нестандартним для України, тому що ми розуміємо, що це суб'єкти подання декларування, і всього лише секретар і голова сільради подали самі декларації. Як проводилось розслідування, досить можна багато розказувати, але перш за все хотілося розповісти, що саме студенти, які не мають кваліфікаційних якихось певних навичок щодо пошуку інформації чи встановлення там кваліфікуючої ознаки, вони проводили це розслідування протягом 3 днів за координацією професійних юристів, а також діючих правоохоронців. В даному випадку був сформований чіткий чек-ліст, що потрібно перевіряти, і протягом певного періоду часу студенти перевірили 30 тисяч депутатів. На кожного студента приблизно 500 депутатів було сільських і селищних рад. Вони перевіряли за допомогою відкритих даних, а це саме наявність на відповідному ресурсі НАЗК, державному реєстрі, саме декларації суб'єкта, а також на сайті Центральної виборчої комісії пошук самого депутата. Крім того, студенти навіть перевіряли наявність інтернету в відповідному районному центрі, чи є в відповідній сільській раді інтернет, чи немає, чи є можливість подачі декларації. Вони співставляли карту відповідного оператора зв'язку з картою України та встановлювали, чи є відповідність там можливість технічна подати декларацію. Тому ми розуміємо, що можливо, депутати сільських і селищних рад займаються набагато важливішими справами, але норма закону чітко регламентована і потрібно її виконувати. Наразі це велика проблема. Це велика проблема всіх нас, тому що ми розуміємо, що ми, як виборці, на місцях, на районах мали би контролювати цей процес декларування і мали би повідомляти НАЗК. НАЗК наразі має певну інституційну слабкість. Воно може перевірити суб'єкта декларування, саме депутата сільської селищної ради, відповідно, тільки за повідомленням. За повідомленням про відповідне правопорушення. Самостійно вони виявляти ці факти, в них просто фізично не вистачить можливостей, тому що штат НАЗК звужений, в них немає великої кількості людей, щоб перевірити тих самих 30 тисяч депутатів сільських селищних рад. Всього їх по Україні близько 60 тисяч, тобто ми перевірили 50%, і ми розуміємо, що ця цифра може збільшуватися. Ми розуміємо, що в майбутньому потрібно змінювати ситуацію, покращувати законодавство, покращувати діяльність Національного агентства з питань запобігання корупції. У нас підготовлені
цікаві законодавчі пропозиції, як можна регулювати ці відносини, як можна їх змінити. І наразі ми провели, здійснили розробку цих законодавчих ініціатив. І я хотів би передати слово нашому колезі Олександру Волошину, також центральному координатору та експерту Фонду інновацій та розвитку, який вам більш детальніше може розповісти, як можна здійснити регулювання цих всіх відносин і просто уникнути в майбутньому таких правопорушень з боку депутатів не тільки сільських, селищних рад, а й місцевих та й обласних рад. Будь ласка, Олександр. Дякую, Романе. В принципі, розуміння проблеми і ідентифікація – це вже добре, це певна частина справи, але набагато важливіше все ж таки запропонувати якісь варіанти вирішення. Бо ми розуміємо проблему, ми бачимо певні, скажімо, недоліки в роботі Національного агентства з питань запобігання корупції, і ми хочемо ці недоліки виправити. Умовно, ми розподілили варіанти вирішення на два блоки. Перший блок – він є, скажімо так, пропонує часткове вирішення цієї проблеми. Часткові зміни, які є набагато легшими для втілення, однак можуть призвести до певних швидких результатів. Вони не вирішать проблему загалом, але можуть покращити становище. Перше, що ми пропонуємо зробити, це внести зміни до закону України про місцеві вибори. Бо наразі у нас в законодавстві існує певна колізія. З 2014 року Україна почала активно наближувати свої антикорупційні стандарти до європейських, скажімо так, вимог. І з 2014 року в законі України про запобігання корупції на депутатів, в тому числі, покладено необхідність подавати декларацію особи, що виконує функції держави або місцевого самоврядування. Однак в законі України про місцеві вибори ще навіть зараз написано обов'язок кандидата на посаду депутата подавати декларацію про доходи, видатки, майно та зобов'язання фінансового характеру. Тобто такі типи декларацій, яких зараз вже в законі немає. Через це кандидати на посаду депутатів просто ігнорують цей обов'язок, і що потім ускладнює надалі їх перевірку. По-друге, це встановлення чітких строків для адміністративної відповідальності. Як вже сказав мій колега Роман, існує адміністративна відповідальність за несвоєчасне подання декларації та кримінальна відповідальність за умисне неподання декларації. Однак немає ніяких чітких меж для того, коли вже в будь-якому випадку буде застосована кримінальна відповідальність. Тобто особа може не подавати декларації роками, потім дізнається, що на неї почали, скажімо так, ініціювати провадження. Як показує практика, досить часто в нас правоохоронні органи припускають певні зливи, ну, чи інколи це просто халатність, інколи ще там може пояснюватись різними причинами. Однак особа дізнається про те, що до неї готуються, скажімо так, певні процесуальні дії і швидко подає всі необхідні декларації. І тоді її вже не можна притягти до кримінальної відповідальності, і вона отримує штраф 850 гривень. По-третє, як варіант вирішення, це створення уповноваженого підрозділу на рівні ради. Це вже більш такий локальний варіант вирішення. І, в принципі, можна зобов'язати, наприклад, голову сільської ради. У голови сільської чи селищної ради немає саме обов'язку перевіряти наявність декларації, але він відповідальний за ведення антикорупційної політики та її впровадження антикорупційної політики на рівні місцевої ради. Тому було б, в принципі, логічно покласти або на нього, або, можливо, на секретаря повноваження стосовно перевірки. Як показує міжнародний досвід, такий варіант вирішення також значно покращує ситуацію. Ще ми проводили досить масштабне розслідування по всій Україні і побачили, що якщо на сайті селищної там, чи сільської ради вивішується оголошення про необхідність подавати декларації, то частка депутатів, які цю необхідність ігнорують, набагато менша. Тобто можна стверджувати, що дійсно це певним чином покращує. Хоча, з іншого боку, можливо, просто в таких селищних чи сільських радах, де це оголошення вивішується, просто більш відповідально саме голова сільської ради ставиться до цієї необхідності. В будь-якому випадку це варто робити.
І ми спілкувалися стосовно цієї проблеми з Національним агентством з питань запобігання корупції, і вони сказали, що в них досить мало працівників, ну, невеликий штат, і через це вони не можуть повною мірою виконувати свої функції. І їм би було дуже зручно мати регіональних представників. Наразі цього немає. Це як один так само із варіантів часткового вирішення. Однак набагато важливіше – це викорінити проблему, тобто фундаментальні зміни. І серед якраз такого вирішення може бути розробка системи автоматизованої перевірки самого факту подання декларації. З 2019 року в Україні НАЗК здійснює автоматизовану перевірку декларацій. Тобто, якщо особа вже декларацію подала, то її через спеціальні алгоритми перевіряють, там є певна кількість ризик-індикаторів, і це дозволяє виявити, що там потенційно в цій декларації можуть бути проблеми. Але сам факт подання наразі ніхто не перевіряє, тобто в деяких випадках, скажімо, депутату місцевої ради чи певній посадовій особі державного підприємства вже легше і краще просто не подавати декларацію, і тоді вони не потраплять в поле зору цієї автоматизованої системи. Однак це такий варіант вирішення потребує ще одного додаткового, скажімо, інструменту – це реєстр публічних осіб. Тому що в нас наразі в Україні немає чітко визначеного переліку осіб, які мають подавати декларації. Тобто він прописаний в законі, але не можна співставити якісь бази і сказати, там, ось ця людина, вона мала подати декларацію, автоматично перевірити, декларації немає, отже тут є проблема. І стосовно якраз створення єдиного реєстру публічних осіб, ну чи чиновників, тут взагалі є багато варіацій, як назвати цей реєстр. Окрім подання декларацій, він би вирішив ще досить багато проблем. І, наприклад, декілька країн вже отримали рекомендації від ГРЕКО, це група, організація називається «Група країн по боротьбі з корупцією», стосовно необхідності якраз впровадження і створення реєстру публічних осіб. Він вже активно діє в Хорватії, Македонія його зараз розробляє, подібний реєстр є в Чехії, і скрізь він показує свою ефективність. Окрім декларацій, за допомогою цього реєстру можна було б вимірювати ефективність роботи кожного конкретного чиновника, порівнювати чиновників на однакових посадах, які знаходяться, наприклад, в різних областях, дивитись кар'єрний шлях, можливо, стежити за тим, за судовими справами конкретного чиновника, чи дивитись відмінені якісь неправомірні рішення, і яка в нього кількість цих рішень, і як це вплинуло на його подальшу кар'єру, бо, як показує практика, досить часто велика кількість неправомірних рішень абсолютно не означає, що в чиновника будуть у посадової особи, юридичної особи публічного права, будуть певні проблеми у майбутньому. Тому саме з використанням автоматизованої системи перевірки факту подання декларації ми б могли дуже сильно звільнити саме Національну агенцію з питань запобігання корупції, тому що, в принципі, система би, окрім того, що відразу би повідомляла, що особа не подала декларації, особа б не точно знала, що її 100% ідентифікують. Окрім цього, за допомогою цієї системи можна було б надавати, ну, нагадування, чи у вигляді смс-повідомлень навіть, чи через там якийсь кабінет особовий, що там залишається тиждень, просимо вас подати декларації. В будь-якому випадку ми вважаємо, що ця система могла би допомогти вирішити ці проблеми, саме корінь цієї проблеми. Стосовно створення і розробки і створення автоматизованої системи перевірки факту подання декларацій, в нас вже розроблені законодавчі ініціативи, пропозиції законодавчих змін, так само, як і по створенню реєстру публічних осіб, реєстру чиновників. І ми сподіваємося, що ми зможемо вплинути на те, щоб дані пропозиції законодавчих змін було прийнято. І зараз я передаю
слово Людмилі Євсєєнко, директору проекту, для завершення прес-конференції. Дякую, Олександре. Я тепер просто хотіла підсумувати, що робить проект Wiki Investigation і чим він відрізняється від інших проектів, які реалізуються за фінансової підтримки Європейського Союзу. Проект Wiki Investigation знаходить системну корупцію, перевіряє її в великих масштабах, робить висновки і пропонує законодавчі ініціативи вирішення цієї системної корупції. І це ми дуже яскраво продемонстрували на цьому розслідуванні стосовно декларацій. Ми поставили підозру про те, що дуже багато депутатів місцевих рад не подають декларацій. Ми зробили масштабну перевірку 30 тисяч депутатів місцевих рад, які інформацію ми знайшли згідно сайту ЦВК, тобто це офіційні дані. Ми виявили 5 тисяч, майже 5 тисяч недекларантів. І ми запропонували законодавчі ініціативи вирішення цієї ситуації. Буквально вчора у нас відбувся круглий стіл саме на цю тему, і ми вирішили ініціювати в тому числі і зміни до законодавства стосовно НАЗК, які вже частково озвучив Олександр, і які ще будуть напрацьовані. Тому що, як показує практика, ми мало говорити лише про проблему і мало говорити лише про розслідування. Треба завжди шукати виходи для того, щоб подавати законодавчі ініціативи, які будуть ухвалені. В Фонді інновацій і розвитку, який реалізує проект Wiki Investigation, в цьому плані вже є досить велике напрацювання. Так, одні з наших законодавчих ініціатив стосовно викривачів корупції вже переросли наші законодавчі ініціативи в написання конкретного законопроекту, який був ухвалений 13 вересня у першому читанні. І зараз ми очікуємо ухвалення цього законопроекту у другому читанні. Тому проект Wiki Investigation і його сила саме про те, коли ми не просто розслідуємо, ми виявляємо системну корупцію, вносимо законодавчі ініціативи, і таке вже щастя має Wiki Investigation і в тому числі Фонд інновацій, що вони ухвалюються, вони приймаються. Тому ми сподіваємося, що наші ініціативи стосовно НАЗК також будуть розглянуті і також знайдуть своє відображення в законах України. Дякую. У нас... Так, я передаю слово Людмилі. Ще би хотіла доповнити інформацію щодо того, що проанонсувати наше наступне розслідування. Зараз ми провели розслідування щодо неподання декларації депутатами сільських селищних рад, але, на нашу думку, більшу увагу потрібно звернути саме на підприємства, установи, організації, які підпорядковані нашим міністерством. Чому велика проблема? Зараз ми, готуючись до нового розслідування, дали запити на міністерство. Половина міністерств навіть не дало нам відповіді на запит, щоб вони дали перелік підприємств, установ, організацій, які знаходяться в їхньому підпорядкуванні, а також їхні адреси. Я колись працювала з одним із міністерств, і я знаю, що там катастрофічна ситуація. Ці деякі міністерства навіть не мають цього переліку. Вони не контролюють, які в них є організації, не контролюють, хто з них подає декларації, хто не подає. І якщо ми можемо казати, що керівник організації, можливо, десь через раз хтось подає, то головний бухгалтер зовсім не подають. І ми знаємо, що найбільші корупційні схеми якраз стосуються державних підприємств, установ і організацій. Тому тут такий великий об'єм інформації, який можна знайти і використати. І при нагоді я би хотіла звернутися до всіх, хто займається розслідуванням, хто хоче допомогти нам в цьому, тому що тут дійсно багато роботи. Прошу вас, долучайтеся, ви можете публікувати розслідування на нашій платформі. Можете безпосередньо з нами зв'язатись, ми можемо навчити, як робити розслідування, як публікувати розслідування. Ми можемо дати юридичний аналіз вашої інформації. І разом ми зможемо побороти корупцію. Дякую. Дякую. Можливо, є запитання до обговорення. Будь ласка. Шановні гості, піднімайте руки, представляйтеся. Доброго дня. Наталія Отинка, соціолог. Питання таке, а в законі, називаємо це просто аудитом, так?
подання декларації, так? В законі, я одне не відкривала, хто відповідальний за подання декларації? Я передам. Дивіться, у нас відповідальним за подання декларації суб'єктів саме депутатів місцевих рад, а саме сільських селищних рад, немає нікого. Депутат сам відповідальний відповідно до законодавства, що він має подати декларацію. У зв'язку з тим, що у нього, якщо навіть в нього є якийсь договір або контракт підписаний з іншою установою організації, де він працює, але він є також депутатом, навіть той керівник того товариства, він не вправі перевіряти факт подання самого депутата. Тому це саме обов'язок суб'єкта декларування, а саме депутата. Наразі ми розуміємо, що це потрібно врегулювати і здійснювати якісь певні превентивні методи, так як ми вже згадували, що можливо висвітлювати на сайтах самих сільських селищних радах, що необхідно подати декларацію. Або обирати якусь уповноважену особу, так є в деяких сільських радах, ми бачили на практиці, що це дійсно дієва механізм. Коли сільська рада обирає серед депутатів особу, яка відповідальна донести інформацію до інших депутатів, та він здійснює контроль саме подачі. Тому такі превентивні методи, вони також дієві, але, на жаль, ми маємо зараз прогалину в законодавстві, яку ми також пропонуємо для вирішення. А дивіться, ну можна на рівні ради це, але потрібно буде проводити це якимось протоколом. Так же ж, ми не можемо секретаря зобов'язати, він не повинен це робити. Тому в законодавстві, мені здається, що просто це повинно бути рішення ради якесь, яке в протоколі записане, і потім тоді секретар вже буде це виконувати. Розумієте, у нас якось, ну, як завжди у нас закони є, але вони не працюють, тобто закон є, а працює він просто як правило, так я розумію? Дивіться, а не як закон? Ні, він нас працює наступним чином. В нас є рішення ради. В рішенні ради стверджується, що секретар має зобов'язаний звітувати про подання депутатами декларації. Він не зобов'язаний їх якось контролювати. Він просто звітує. І таким чином він нагадує, що необхідно подати саму декларацію. Тобто він контактує з депутатом, просить нього повідомити, чи той подав декларацію. Тобто він вже депутат усвідомлює, що йому необхідно її подати. Ось таким чином цей механізм зараз працює. Ми розуміємо, що це потрібно змінювати, що це потрібно докорінно змінювати. Наприклад, міжнародна практика показує, що у Великій Британії є цілий механізм. Коли депутата обирають до відповідної ради, він в бумажній формі заповнює відповідну декларацію та подає її у раду. А працівник ради, чи то секретар, чи то саме сам офіс ради, він бере її, опубліковує в відкритому доступі. Можливо, цей механізм також і в нас би запрацював. Наприклад, в Литві інша міжнародна практика, вони, як кандидати у депутати, вони зобов'язані подати до Центральної виборчої комісії саму цю електронну декларацію. Без декларації він не зможе бути кандидатом. Але це також цікавий механізм міжнародної практики, який нам також необхідно втілити в наших українських реаліях. Ще запитання? Леонід Хом'яков, системний аналітик. Мене цікавить, чи ви збираєтеся переключити свою енергію, а вона у вас є, і бачу, ви велику гарну роботу виконали, на проблему невідворотності покарань за незаповнення декларації. Значить, можливо, ви вивчали там основи, там юриспруденції, знаєте, що є дві умови так невідворотності, значить, виконання законів суспільства. Це перше, невідворотність покарання, а друге, жорстокість його. Так от, із того, що я почув, я бачу, тут у вас є лише, ну, це називається розкопування, так сказати, оцього бруду, який навколо цих декларацій. Але він, я бачу, не закінчується і не закінчиться, значить, справжніми діями, які такі можуть дати надію, що не треба буде в подальшому оці там десятки, там 30 тисяч і 60, оце там розкопувати. Бо чим більше, ідея така, що чим більше покарань,
тим менше треба буде розслідувати, тим менше, значить, треба буде студентів навантажувати цієї роботи. От як ви на це, значить, можете відгукнутися? Дякую. Дякуємо за запитання. Хочемо ще раз вам сказати, що ви правильно кажете, що через те, що не було покарання, більше є людей, які не подають декларації. От ми показали статистику, що у 2016 році було набагато більше декларацій, ніж зараз. Що ми запропонували? Саме реєстр чиновників, якщо ми його введемо, і він буде працювати автоматизовано так, як ми плануємо, буде показувати в автоматичному режимі, що конкретна посадова особа не подала декларацію. Коли ця особа не подала декларацію, в реєстрі буде світитися, що немає декларації, НАЗК не потрібно буде перевіряти, щось додатково робити. Автоматично НАЗК може складати протокол і притягувати цю особу до відповідальності. Які потім наслідки для цієї особи? Особа, яка притягнута до відповідальності за корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення, далі не має права займати посади в цих органах. Тому невідворотність покарання тут є 100%, саме якщо запрацює цей реєстр. Зараз якраз така ситуація від того, що немає автоматизованої системи. А студентів, як ви кажете, не вистачає для того, щоб перевіряти всіх декларантів. Тому пропозиції у нас є вже розроблені, їх потрібно реалізувати, якщо нам підуть на зустріч, будуть з нами співпрацювати влада, їх реально реалізувати протягом півроку і вже на наступний рік можна зробити цю подачу автоматичною. Ще крім того, відповідності до нашого розслідування, ми направили відповідні повідомлення про вчинення адміністративних правопорушень відповідні компетентні органи. Ми направили повідомлення і в НАЗК, і також в управління поліції захисту економіки, які компетентні саме притягнені до адміністративної відповідальності за такі порушення. І ми очікуємо вже близько 2 тижнів відповіді щодо результатів цих перевірок. Ми знаємо, що НАЗК зараз у зв'язку з тим, що ми направили повідомлення, яке стосується 4700 осіб, вони зараз здійснюють перевірку, і тому в них велике навантаження, про яке вони нам вчора повідомили. Тому ми розуміємо, що це клопітка робота, і в майбутньому потрібно такі корінні зміни, а саме автоматизоване започаткування перевірки цих всіх депутатів. Тому що у нас кількість державних службовців і публічних діячів досить велика. Навіть сама держава не знає, скільки таких осіб є в державі. Я ще хотіла додати слова своєї колеги. Наша ініціатива стосовно реєстру державних службовців, вона уже обговорюється. Вона не лише, умовно кажучи, на рівні законодавчих ініціатив. Так нещодавно міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет наголосив на важливості створення такого реєстру. Про це він написав у Фейсбуці на своїй сторінці. І буквально завтра відбудеться конференція антикорупційних ініціатив, де ми будемо презентувати проект створення реєстру публічних осіб як спільної урядово-громадської ініціативи. І ми дуже сподіваємося, що уряд зверне увагу на цю нашу ініціативу, і вона буде реалізована. Тобто ми це будемо сприймати як певне вікно можливостей, які можуть перед нами відкритися. Тобто робота уже йде, вона не лише на словах. Ще запитання? Дозвольте запитання від Українського кризового медіа-центру. Де можна ознайомитися з дослідженням, на якому ресурсі? Всі наші дослідження є на сайті IDF Solutions. Це наш сайт, де є інформація про всі проекти, які реалізує фонд інновацій та розвитку. І Week Investigation – це один із проектів, які ми реалізуємо. І саме там можна знайти всю інформацію з проекту і всі наші policy paper, законодавчі ініціативи, які ми розробили. На сьогодні їх, здається, 16. Деякі законодавчі ініціативи, я повторюся, уже переросли в законопроекти, які також розроблені експертами фонду і вже ухвалені в першому читанні. Ну і так само, як закон про антикорупційний суд, також наші експерти були долучені до написання цього закону і, зрештою, ухвалення. Тому що саме той варіант від фонду інновацій розвитку був ухвалений парламентом у червні 2018 року. Дякую. Якщо запитань більше немає,
То ми всім дякуємо за увагу і будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу.